підстроїти трохи. Незалежно, куди запрошують – на хатній концерт президента, корпоратив з кількох сотень осіб чи на сцену, Марін Блощичак завжди бере з собою традиційний набір. Це саксофон, акордеон, кілька теленок і дримб, а ще ліра, ребро і зозулі. Хоча професійно грає він на 10 класичних інструментах, десятках народних та купі побутових речей. Якось його запросили на міжнародну виставку опалювальних систем, то він і там не втримався, щоб не зімпровізувати. Він майструє собі інструменти з усього, що може народити звук, чи то карниз, чи трубка для підводного плавання. Тут виходить дві гами обертонів натуральних, які створюють повну гаму такого гуцульську. У пана Мирона вже понад сотню зразків духових інструментів. Інколи навіть і не підозрюєш, що воно звучить. Ой, у горах сніги впали, гуцул сіне жури. І з печінку любить жінку. Та ще й пайку кури. Він об'їздив карпатські села вздовж і впоперек. Народну музику переймав від старих гуцулів, бойків та лемків. І постійно привозив якісь палиці та корчі, щоб зробити дідівського інструмента. До смаку ж йому все, що може відтворити стародавній фольклор. Дуже популярний зараз у світі. Музикант уже об'їздив з гастролями всю Америку та пів Європи. Не раз виступав з тамтешніми зірками. Дружині не просто було з трьома дітьми, але чоловіка називає справжнім талантом. Унікальним дуже таким мистецтвом займається. Фактично такого другого може і нема. Як сяде в 9-й вечора, так і десь в 5-й ранку йде спати. Любомир батькові за звукорежисера. Він теж знається на народних інструментах. З чим легше, це зі шлангом. Світлана Хрещак, Тарас Оленець, новий канал.